Я Лев Пастернак, політехнолог. Сьогодні ми поговоримо про останні інформаційні стреси в українському суспільстві, справу Єрмака, доля політиків українських, зокрема, і підсумки, і можливості для завершення цієї війни. Зрадна зрада. Чому підняли на інформаційну поверхню тему Єрмака? Дивіться, в Америці вибори. Є там така конгресвумен пані Спартс, яка хоче переобратися в своєму окрузі. Вона належить до республіканської партії. Республіканська партія різна. Там є різні крила. Є Трамп, є ізоляціоністи. Спартс має українське походження, вона народилась в Чернігові. І, звісно ж, якщо б не дивитись на це як на політичну інтригу, а це політична інтрига конкретно між республіканцями і демократами, бо це пас в сторону Байдена, Байден змушений виправдовуватись. Якщо дивитися саме на це, то, в принципі, вони вирішують свої внутрішні справи за рахунок України, знову ж таки. Це не перша історія, згадати справу Байдена, згадати імпічмент Трампа, коли Україна стає дуже зразковим полігоном для відпрацювання внутрішньої американської теми. Так само відбувається і зараз. А наскільки це впливово для саме американської політичної системи? Це робота з українськими фактами, з українськими посадовцями. Це звідки пішло? По-перше, українська тема домінує в американських ЗМІ зараз, через війну. Тобто будь-які. По-друге, розігрів теми з Україною йшов ще з трамповських часів. Тобто більш-менш якась значна частина політично мотивованих американців, вони дивляться і знають про Україну дуже багато. І тут пов'язати внутрішню тему з Україною буде дуже стабільно і доречно. Чи працює Спартс з російською агентурою? Важко сказати. Але те, що вона зробила, атакуючи Єрмака, автоматично працює на інтереси Росії. Це 100%. Тобто ми не знаємо, чи вона була пов'язана з російськими спецслужбами, чи вона частина тої нової інформаційно-психологічної операції, але так чи інакше вона це робить. Це перший момент, який треба дуже зрозуміти. Другий момент. Спартс з самого початку війни декілька разів була в Україні. Вона чудово обізнана, як кажуть деякі її захисники, з українською тематикою. В такому випадку, чому це не опублічено було раніше? Чому пані конгресвумен не вийшла на прес-конференцію і сказала, у нас є докази? Тобто, розумієте, я не захищаю в даному випадку Єрмака. Єрмак фігура серйозна в українській політиці. Вона, роль її трохи перебільшена, бо ж вважається, що Зеленський начебто працює де? В адміністрації Єрмака. Насправді, навряд чи. Єрмак – це людина, яка просто без проблем виконує інструкції і накази президента Зеленського. А такі люди завжди будуть цінувати. Такі люди в свій час цінував Порошенко біля себе, таким були очільники його адміністрації. Таких людей Янукович дуже цінував. Йому не потрібні публічні особи, які, знаєте, будуть рівно віддалені там від центрів влади тощо. Йому потрібен завгосп, виконавець. Що робить Спартс? Що робить взагалі то угрупування, частина республіканців, які зараз грають цю гру? Вони цією атакою на українського чиновника змушують Байдена відповідати. Українська тема стає в Америці дуже ризиковою темою, бо ми бачимо, що за опитуванням Байден починає втрачати електоральні бонуси і очки. А значить, атакувати Байдена, приклеїти ярлик, що він начебто співпрацює з одним з чиновників, за яким є агентурний шлейф,
Да, просто шикарна політтехнологія. Ну, це я так розумію, що дуже може взірвати американський політичний бумонт, але звинувачення у зв'язках якихось або там репутаційні ризики в українській політиці, вони не часто призводять до відставки або до взагалі якогось там, як ми бачимо зараз в Європейському Союзі, там ці скандали сексуальні, навколо сексуальні. Тобто, чи дійсно звинувачення Єрмака в зв'язках з, ну, напевно, з країною-агресором, чи воно матиме якісь розслідування в Україні, чи це все на рівні ще порозганяють по телеграмах, ми з вами поговоримо і все стухне в українському інформаційному просторі. Тут дві мети. Перше, внутрішня, цю тему можна використати для ослаблення Єрмака, що, безумовно, будуть робити конкуренти, які бажають зайняти його місце. Другий момент – це робота на перспективу. Тобто зменшити вплив Єрмака, знову зробити його токсичним, і в майбутньому, коли відбудеться якась більш серйозна тема, внутрішньополітична, за яку можна зачепитися, от йому пригадають звинувачення, які озвучені з партії. Там 6 звинувачень, до речі. Половина з них – це бездоказові, інша половина – це всього лише інформаційний шум. Розумієте, да, що це внутрішнє? Тому, коли ви спитаєте, чи може Зеленський звільнити Єрмака через час, коли вспливе певний факт, так може. Але чи зробить він це? Для Зеленського принципово дві речі. Перше, відданість. Він цінує, і будь-який президент би це цінував. Друге, вміння Єрмака виконувати чорну роботу. Президент не може за статусом, за символізмом виконувати чорнову роботу. Це має хтось робити. Українська політика, будь-яка політика, американська, французька, британська, вона завжди має підкилимний характер. Вона завжди має брудний, невидимий для звичного ока. Там її треба модерувати. Тою самою роботою, яка виконувала, наприклад, Віра Ульянченко при Ющенка, хтось може згадати. Або при Януковичу Клюєв і Льовочкін. Ну, тобто, коли я зараз аналізую те, що ви говорите, то, в принципі, ми доходимо до того, що не Єрмак, агент Кремля, як його звинувачують американці, а ми можемо навіть з вами в умовах інформаційної війни говорити про те, що ті американці, які звинувачують нашого керівника Офісу Президента, вони самі можуть працювати на Кремль. Тобто занадто якась складна ситуація, і тут питання в контексті інформаційної війни – чому ця інформація виникає зараз? Я розумію вибори, я розумію Байден, але, можливо, є якийсь український контекст або підтекст всіх подій? Український підтекст є. Є думка, що ця ситуація виникла після того, як з'явився кейс з втихомиренням Залужного і Генштабу. Якщо бути конспірологом трішки, да, і там, ми розуміємо, що зараз інсайди політичні на річ золота, але думка така може бути через те, що в цю схему, наприклад, з підставою Генштабу могли теоретично виписувати в інтересах Офісу Президента. А оскільки чорну роботу всю виконує Єрмак, то теоретично, повторю, інтерес прослідковується. Бо потім президент виступає як верховний головнокомандувач, рукою гримить по столу і каже, ні, Генштаб має скасувати. Такі речі мають обговорюватися лише зі мною. Президент модерує цю дискусію, він в підсумку фактично є головним бонусоотримувачем від інформаційної цієї історії. І тут через декілька днів з'являється оце звинувачення Спарц, Єрмака. Тобто, можливо, це сигнал Америки Україні припинити внутрішньополітичні інтриги. І, зокрема, вказують саме на Єрмака як
можливого ініціатора цих інтриг. Повторюю ще раз, це одна з думок. Чи вона правда, неправда, це знають лише обрані люди. Ми з вами лише можемо здогадуватися, як люди розумні, напевно, міркуємо приблизно в параметрах американської політики і української політики. В цьому контексті друге питання, був чи не був, хто розхитує крісло під головою Служби безпеки України. Чого я його ставлю? Тому що теж дехто вбачає в цьому війну Офісу Президента і з українською спецслужбою. І зараз ми говорили про там інтриги з Генеральним штабом. Чи дійсно це так? І яка доля очікує на голову Служби безпеки України? У Служби безпеки України з початком війни дуже багато сталося репутаційних проблем. Перша проблема подекують відсутність Баканова в перші дні війни. Багато хто з Офісу Президента не міг додзвонитися до очільника служби. Ви розумієте, да, що відсутність керівника серйозної структури правоохоронної в умовах початку повномасштабного вторгнення, ну це суттєвий ризик для управлінський ризик передусім. Другий момент – це Наумов. Наумов – це людина, яка була заступником Баканова, яка зараз звинувачується і яка поїхала з України. А Наумов – носій великої частини секретів. Зараз, я так, наскільки це відомо, він в Сербії, начебто затриманий. І його розвиток цієї ситуації – це ще один репутаційний удар по Службі безпеки України. З приводу Баканова, я думаю, що домінує наступна думка. Міняти зараз під час війни керівника Служби безпеки немає сенсу. Навпаки, його треба підсилити серйозними відданими майбутніми людьми, які зможуть вивести роботу Служби безпеки України на якісний рівень. Щоправда, давайте не будемо жбурляти погано в службу, оскільки дуже багато суттєвого служба зробила за останні декілька місяців. Це і затримання Медведчука, це і ліквідація диверсійно-розвідувальних груп, це затримка коригувальників вогню, які працювали з Росією, це речі, пов'язані з знищенням, скажімо так, ворогів на окупованій тимчасовій території, можливо. Проте тут треба розуміти, що Служба безпеки України з'явився один серйозний конкурент. Це головне управління розвідки Міністерства оборони на чолі з Кирилом Будановим, який, очевидно, на фоні Служби безпеки більш результативний, більш активний. Ну, я вже мовчу про те, що Гурмо фактично початок в лютому місяці повної війни з Російською Федерацією, відновлення гарячої війни, він, в принципі, прогнозував і робив це надзвичайно виважено і серйозно. Тому міняти керівника служби без реформування цієї служби під час війни, напевно, є проблемним. Скоріше за все, парламенту треба зосередитися зараз, поки є час, на ухваленні нового закону про СБУ. До речі, це вимога Заходу, це вимога Євросоюзу. Ми таким чином б'ємо два зайці. А другий момент, який обов'язково нам треба розглянути, це підсилення головного управління розвідки, а можливо навіть об'єднання головного управління розвідки з службою контррозвідки, яка зараз знаходиться в підпорядкуванні Служби безпеки України. І формування єдиної потужної, серйозної додаткової спецслужби. А СБУ зосередити на терористичних загрозах, на внутрішніх колаборантах, на агентурі. Повірте, роботи вистачить всім правоохоронцям. Три революції та війна. Чи не забагато подій в історії України за 20 років? А як ми хотіли, коли у нас відбувається становлення нації громадянської, сучасної, постмодерної нації? Друге, біля нас одна з найсильніших великих держав світу,
яка ненавидить фізично, морально і психологічно кожного українця. І це не просто елемент там, пропаганди, це факт, і Росія веде генетичну війну проти України. Коли українську державу як складову макрорегіонального простору безпеки не хочуть бачити жоден з сильних конкурентів. Ви що, думаєте, що Америка дуже так зацікавлена в сильній Україні? Україні? Вона зацікавлена в сильній Україні в тому плані, що це бар'єр проти Російської Федерації. А чи Туреччина може дуже в захваті? Знаєте, чому загинула українська гетьманщина Богдана Хмельницького після його смерті в 1657-му? Тому що три провідні гравці, найбільші держави континенту і материку євразійського на той час в Східній Європі, це Туреччина, Річ Посполита і Московське князівство, вони не бажали сильної гетьманщини. Так само не треба розраховувати і вважати, що Європа, Євросоюз, інші країни, Британія, Польща наші зараз начебто ну, і серйозно, і друзі, і союзники, але в політиці, а тим паче в геополітиці, важливу роль відіграють лише геополітичні національні інтереси. Україна зараз вчиться вибудовувати свою реальність. І це може добре, що НАТО не закрило небо, як ми всі волали на початку війни. Да? Це дуже добре, що, можливо, американці дозують зараз нам допомогу збройну. Це нас вчить, що крім своїх сил, ми більше ні на кого не можемо покладатися. А значить, в перспективі величезні ресурси, оборонні, для оборонної промисловості. Ми маємо будемо знаходити передусім собі. Треба припиняти це скиглення і ниття по всьому світу. Дайте нам, допоможіть нам. Так, ми воюємо за європейські цінності, але на своїй землі. Ну, не потрібно французу, поляку, німцю зараз розуміти, що це війна, це також їх війна. Вони не здатні це зробити. Як би громадська думка не була проукраїнську, і скільки б друзів ми собі там в середовищі Європарламенту, Бундестагу чи французьких національних зборів не збільшили. Ні. Зрозуміло, нам потрібно використовувати і громадську дипломатію, і культурну дипломатію, і те, як працює Росія. А як працює Росія? Подивіться, сьогодні заява Шрьодера про те, що треба сідати за дипломатичні перемовини. А вчора була заява Марін Ле Пен, французького опозиціонера, керівника національного об'єднання. Це ж друзі Путіна. Ви розумієте, що робить Росія? Вона змушує своїх ломів, лідерів суспільної думки, працювати на свою інформаційну рамку. Це те ж саме до інформаційної війни. Ну, а ми зі свого боку вимагаємо більше зброї, я так розумію, так? Так, і зараз Байден буде знаходитися з візитом в Близькому Сході. І одна з проблем, це відновлення програм постачання країнами арабського світу нам зброї радянського зразка. Бо вже в Європі їх не вистачає, Словаччина, Польща, все, що могли, віддали. Ну, в їх оборонній стратегії, да. А країни, наприклад, Саудівська Аравія, вона багато зброї закупала в пострадянському СРСР після 91-го року. Тому це така можливість зараз нам ще раз знайти додаткові арсенали. Найголовніше нам зрозуміти, що артилерійська стадія війни, вона продовжується. А це боєприпаси, це ракетні системи залпового вогню, це ствольна артилерія, це інші всі необхідні речі, які Україні потрібні. Ну і плюс поступове переобладнання на західні натівські стандарти. Майбутнє нинішніх політиків, як будуть прилаштовуватись до нового часу можновладці? Ну, криза старого жанру у всіх старих політиків, навіть у деяких, хто себе назвав молодими політиками. Крім старих форм позиціонування електорального, це там фотографія біля блокпосту, це якась там волонтерська допомога, вони більше ніяких смислів
не здатні реалізовувати. Тут декілька проблем. Ну, коли завершиться воєнний стан, теоретично ж відновиться і телепростір, в тому числі олігархічний, і доступ до першої кнопки, да? Бо 50% електоральних уподобань у нас буде визначати телевізор ще поки. Хоча війна зробила певну інформаційну революцію. Багато людей отримує інформацію з Ютубу і з Телеграму. Зараз вони майже лідирують в отриманні дієвої, аналітичної, серйозної, виваженої інформації. Тому комунікація через нові інструментарії, вона для українських політиків, напевно, старих ще так і не зрозуміла. Для нових політиків це шанс себе засвітити і себе реалізувати. Найбільш серйозним зараз для всіх, і для влади, і для Порошенка, і для Тимошенко, і для української опозиції, серйозним викликом є поява проєкту Валерія Федоровича Залужного, його політичні амбіції, його поява партії військових, як окремого проєкту, бренду. І, звісно ж, багато українців будуть бажати б проголосувати після війни за от подібну річ. Військові і Збройні Сили України мають зараз найбільший авторитет. А авторитет і довіру лише треба буде потім перевести на електоральний капітал. І це можливо. Можливо, у нас є досвід у 2014 році, коли одна з партій на військовій темі заїхала, не особливо асоціюючи з, навіть з війною. Членство мрії. Як змінить ситуацію в країні набуття статусу кандидата до ЄС? Це величезна робота, до якої ми не готові. Тобто ви ж розумієте, що нам треба повністю змінити буде систему правосуддя. Не косметичні зміни, які робив Порошенко, ухвалюючи закон про прокуратуру і ухвалюючи зміни до Конституції. І не Зеленський, ухвалюючи нове законодавство щодо судоустрою. Це не поверхнева робота, це глибока, більш глибинна, серйозна робота із реформуванням Вищої ради юстиції, правосуддя, і реформування антикорупційної структури, а це НАЗК, це НАБУ, це САП, це ДБР також. Більшість з них не має навіть очільників зараз функціонуючих або залежні від виконавчої влади. Питання, чи наступна українська влада, чи ця українська влада готова це зробити. Бо все, що робили ми до цього з 2014 року щодо судоустрою, а це головна базова річ, да, от це буде головна дискусія, от побачите. Це очкозамилювання. Ото ми щось робили, і начебто воно працює на словах, але вироків немає, корупція продовжується, Вищий антикорупційний суд якісь там справи розглядає, але, от, як Порошенко пишався в 19-му році, все, я створив антикорупційний суд. До сих пір він працює. Ви чули про якісь гучні справи? Я, наприклад, бачив декілька вироків деяким місцевим чиновникам. Ну, добре. Принаймні, хоч якийсь результат. Але топ-корупція, і знаєте, як була, так і залишилась. Тому це одна з базових речей. Чи здатні ми будемо це зробити? Отут потрібен буде громадський тиск. І тут потрібен тиск євроструктур. Бо інакше, я не вірю, що навіть український цей парламент може це ухвалити і прийняти. Осінь 2022. Що чекає на Зеленського? На Зеленського буде чекати серйозне електоральне випробування. Якщо це осінь буде етапом, коли Зеленський захоче поставити крапку з комою у війні, ну, ми розуміємо, що це війна надовго, можливо, гаряча фаза завершиться, але буде холодна фаза протистояння, і Донбас, і Крим, вони будуть висіти ці проблеми довго. Як сказав вчора Резніков, розвалу Росії завтра не буде. Ну, це якийсь тривалий сценарій. Тому для Зеленського найголовніше питання, як пояснити світ, мир. Мир. Як пояснити мирний договір з Росією? Дивіться, зараз аудиторія чітко таргетується на дві групи. На цивільних
І на військових. До речі, водорозділом стала кампанія щодо дозволів з воєнкоматів, терцентрів. Да? Оце водорозділ. Вона поділила на цивільних, які хочуть жити як до війни, і військових, які там на фронті, які терплять певні обмеження. І, напевно, дуже хотіли, щоб і тут, в тилу, ми б з вами такі обмеження також мали б. І цей водорозділ, він буде поглиблюватися. Так ось, ну, цивільні, звісно, зрозуміло, це більша група. Там також буде дві групи. Перша підгрупа, яка захоче завершити війну, бо інфляція, бо коливання курсу валют, бо ринок зайнятості. Тобто серйозні матеріальні проблеми будуть тиснути на цю групу. І для цієї аудиторії актуальним стане тема «Давайте ми завершимо війну, давайте поставимо крапку з коми». І інша група серед цивільних – війна до переможного кінця. Або, як каже Путін, до останнього українця. Така група також буде. Ну, дуже ж зручно сидіти на дивані, слідкувати за контрнаступом в прямому ефірі і радіти успіхам Збройних сил України, іноді перекидаючи там декілька гривень на рахунок волонтерам. Це ж зрозуміло. І ця аудиторія буде вимагати яскравих шоу від влади з приводу повернення територій. І от військові, третя велика група. Оці три підгрупи будуть визначати малюнок осені. Яка з них більше переможе, який емоційний фон буде сформований взаємодією цих трьох груп, і залежить поведінка президента Зеленського. Лугано з нами. Як і коли міжнародна підтримка буде працювати на економіку, і чи взагалі ми отримуємо якісь мільярдні кошти на відновлення України? Так, у нас є багато прикладів. Це план Маршалла 45-го року, який дійсно став спробою, скажімо так, зменшити вплив Радянського Союзу на Європу і врятувати європейський континент від розрухи. План спрацював через американські кредити, і іноді які потім списувалися. Що стосується нашого плану відновлення України на 750 мільярдів, це амбіція. Звісно ж, в цей проект багато нафарширували речей, які не здатні реалізувати, навіть в аспекті відновлення України, а навіть в найтривалішій перспективі. Але програма така: якомога більше запросити, отримати, наприклад, ту бажану річ, на яку розраховує, наприклад, український уряд. Хоч щось. Хоч щось, так. Тому 750 – це просто рамкова цифра. Ми маємо зрозуміти для себе, от яку економіку ми зараз будемо будувати. Дивіться, я теж не дуже люблю такі речі, але війна все ж таки нам зробила подарунок. Вона обнулила, наприклад, наші економічні програми всі і ставить перед нами питання. Що ми будемо будувати в 21 столітті? Нову аграрно-сировинну консервативну економіку з відновленням індустріальної логіки, да, наприклад, там якихось заводів, які ми втратили, чи переформатування взагалі економічної суті і моделі розвитку України, виходячи з потреб світової економіки. Але при цьому розуміючи, що для нас принципово буде оборонна промисловість. А значить, індустрія велика, металургія має бути. А значить, аграрний сектор має отримати величезні капіталовкладення. Українські фермери не можуть постійно бути залежними від банківських кредитів. Цю проблему треба вирішувати. І зараз та ситуація з зерном, вона дуже показова. Наскільки то зерно, скільки збитки для фермерів, для товаровиробників сільськогосподарського виробництва. Це проблема. Тобто, дуже непогана стаття вийшла, колонка віце-прем'єр-міністра Юлії Свириденко щодо економіки. Багато економістів її оцінили дуже позитивно. І, тобто, є у українського, нинішнього українського уряду, є певна перспектива бачення. Але є бюрократична адміністративна логіка. Система оподаткування, якою має бути, якою має бути цінове регулювання, який має бути курс, який має бути фондовий ринок. ПДВ. Тощо. ПДВ, схеми. Чи будуть на митниці ті самі смотрящі від СБУ в тому числі.
Ну, тут ж багато питань. Тому цю розмову треба починати. Друзі, впевнений, що кожен з вас по мірі своїх можливостей працює на нашу спільну перемогу і допомагає тим, кому зараз найважче. На жаль, війна триває. Я особисто втратив кількох своїх добрих знайомих на фронті. Молодих Романа Ратушного, Астамура Гумбу, старшого Святослава Стеценка. На фронті і зараз найкращі сини та доньки України. Вони заслуговують на транспорт, який може врятувати життя та наблизити перемогу. Ми з товаришами вирішили об'єднати зусилля і започаткували ініціативу «Авто для фронту». Наша мета у тим, щоб якомога більше українських оборонців доїхали живими. Збираємо кошти на автомобілі для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту. В першу чергу для розвідників і медиків. Авто на фронті – це не розкіш. І не просто засіб пересування. Це дуже часто реальний шанс врятувати поранених. Вчасно виїхати з-під ворожих обстрілів. Та й просто повернутися живими з завдання на свої позиції. Ви бачите на екрані QR-коди карток МОНО, приват, за якими ви можете переказати будь-яку суму, просто навівши на них камеру свого телефону. Реквізити карток, криптогаманці і PayPal продубльовані в описі під відео. Схема така, як тільки назбирається сума достатня для придбання підходящої автівки, а нашим братам на передовій в першу чергу потрібні надійні дизельні позашляховики, ми викупаємо її, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт. Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні. Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти будемо звітувати на Facebook-сторінці. Посилання на неї під відео. У єдності наша сила, і ніхто нас не здолає, поки ми, українці, невтомно прагнемо бути разом. Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!